Вітанечка, мої любі, мої кохані. Я дуже рада вас бачити тут зараз зі мною. Я довго не виходила в ефір, тому що, може, готувалася, може, хотіла зібратися з думками. Але я щаслива. Щаслива, тому що в мене є ви. І я вдячна вам за вашу підтримку, за вашу протекцію, за те, що ви робите перші кроки зі мною, і другі, і треті. І з цією можливістю я хотіла б вас привітати з 2023 роком, який вже завтра буде тут, і побажати вам кохання, незламності, стійкості, щоб ви завжди йшли вперед, не зважаючи ні на що. Я дуже люблю вас і знаю, що слідуючого року ми з вами разом заспіваємо. Я приготувала для вас декілька пісень, текст яких колихає моє серце. З Новим роком, Україна! I'm not afraid of my creation.